Доброго вечора. Це я Ніна з Києва. Вечір. А ви звідки? Кирил Поліграфович з Москви. Ого. Кирило. Чий Крим? Україна. Фух. Ладно, можете говорити. Продовжуйте. Це пароль. Це пароль для входу. Окей, знаю. Маємо думку насчет російської вакцини і чому її не стоїть брати. Давайте, розкажіть нам, бо Медведчук тут привіз, страшно казав, що треба допомогти українцям, росіяни дуже цього хочуть, коліть вакцину, і буде вам щастя, вона хороша. Справді важливо не те, що чи зробило багато пробування чи ні, важливо друге. Важливо те, що брати з рук ворога щось, це неможливо. Це моя думка. Ви бачите, за мою українську мову недостача практики. Ну ви прекрасний. Я не хочу навіть вас перебувати, я просто хочу слухати і слухати. Розкажіть. Просто метафора простая. Да? От, представьте собі, прийшов какой-то нехороший чоловік в дом, забрав часть дома, ну прийшов з мішком конфет і говорить: о, пригощайся цукерками. Ну, це ж неможливо. Абсолютно з вами згодні. Ні в коїм разі не нужно брати українську російську вакцину. Є другі варіанти, є Pfizer і таке інше. А ви скажіть, просто нам от цікаво, всій команді, ви росіянин чи українець, який живе в Росії? Ні, я в паспорті русский, но не ментально. В моєму роду були українці, українські євреї, поляки. Ну, народились ви на території Росії? Народився в Москві. Ну, це щось прям підозріло. В чому? Як таке може бути? Людина народилася в Москві, намагається зараз зі мною говорити українською, росіянин за національністю, москвич зараз там проживає і має такі проукраїнські погляди. Я просто не уявляю, як ви там живете. Це, напевно, складно в оточенні. Чи все оточення таке, як ви? О. Перекласти? Це сложно сказати, як я тут живу, но... Сподіваюся, що не будь тут в ближайшому будущому. А куди хочете переїхати? Звісно. А куди? Куди? Тому що тут, ну, вокруг складно з цими людьми. З 14-го року окончательно. Тут как бы... А я можу вас... Первый год пытался что-то кому-то объяснить, ну, не доходит. Ну, до пары человек дошло, что вообще происходит. А остальных нет. Я сьогодні фрагментарно дивилася прес-конференцію. Ну, мазохізмом займаюся. Подивилася. Та, ну я фрагментом дивилася, чесно. Бо там був наш Рома Цимбалюк. Я думаю, подивлюся, що Ромка, чи дадуть йому слово, що він спитає. Подивилася, як цей з Лінінграду, нагадайте мені. Боже. Ой. Шнуров. Не знаю. Як Шнуров питання там ставив. Ох. Так, і це прям було так дуже сміливо, але відповідь була, ну, як завжди. Слухайте, а ви можете пояснити, ментально, ну, та від чого це залежить, що є росіяни такі, як ви, а є росіяни, які голосують за цю мумію, за агресора, зараз оціночне судження, за терориста, який вбиває людей, анексовує території, який не робить життя поза Москвою, там, 60 кілометрів від'їхати, ну, це ж жахливий стан. Не робить життя їх, і холодильник їх повним. Яка мотивація? От ви можете я собі не пояснити? Знаю. У мене нет ответа на этот вопрос. Я не знаю, почему эти люди голосуют. Мало того, что, во-первых, сами, и тем более, а еще и когда их принуждают. У нас же есть и такое, вот этот остатний референдум, да, прошлого года, так называемый. Угу. Ведь там людей обязовывали голосовывать, там, с работы, да, там приходят и говорят: вот идите голосуйте там тогда-то, тогда-то. Я не понимаю, это рабство какое-то уже.
А как они объясняют? Естественно, под предлогом того, что вот если вы не проголосуете, у вас типа, будут проблемы. Но я понимаю, что большая часть из них никого не уволят. Но это бюджетники чи и приватные? Бюджетники, да, бюджетники. Так, угу. Так сам. Например, там, поликлиники. Вот у меня друг працует массажистом. Я ему говорю, так что, говорят, если не пойдешь голосовать, так тебя ж не уволят. Я говорю, что они хотят вместо тебя кого-то другого взять? Думаешь, я говорю, ты их устраиваешь. На что услышал, что, говорит, ну, говорит, незаменимых людей нет. Ну, я все понял, как бы. А яке ставлення до Криму? Як вони, от росіяни, навколо вас пояснюють, чому він їхній і про рідну гавань? Оці всі розмови, та? Ой, Крим всегда был комплексом. Я даже вот в школе помню, в классе, у меня одноклассники, а я в 93-м году пошел. Как-то вот у них все время был комплекс. Ну как же так? Ну почему? Он же наш, он же российским должен быть. Как же вот так вот мы его отдали? То есть даже это тогда уже было. Что стало с теми людьми потом, в 2014 году, я даже не интересно. Но я факт тот, что я знаю, например, людей, вот у знакомой купили родители дом в Крыму после 2014 года. Я у нее спросил, говорю, а ничего, что это преступление? Она говорит, в каком смысле? Я говорю, ну вообще-то, говорю, это территория оккупированная, вообще-то это нарушение границы другого государства. И так далее. Меня не поняли. Ясно. Я подивилася... Мы размовляем на разных языках. Угу. А від чого це залежить? Ви можете пояснити? От від чого це залежить? Як ви собі це... Ну, от я, наприклад, чітко можу пояснити, як це в Україні. Бо я сама народилася в південно-східному регіоні, в Запоріжжі. І, ну, я розумію, там Донецьк, Дніпро не так, бо дуже багато там освітньої, інтелігентної інтелігенції. Та Запоріжжя, Кривий Ріг, от вся там Донецька, Луганська область. Я ментально їх дуже розумію і розумію, чому це так. Ну, чому ментально... Там мы разные сейчас. Как на территории Российской Федерации? Скорее всего, это ну, у тех, у кого комплекс имперскости остался, уж не знаю, как он там передается через поколение или как, вот, наверное, им, да, вот у них это все вот то, что было когда-то в империи, значит, должно быть их. Ну и плюс нежелание думать, нежелание сопоставлять, знать, понимать... Что, ну хорошо, был он когда-то в составе Советского Союза, да, ну и что? Ну, государство этого не стало. И как бы, а у них нет, что-то вот в прошлом живут, так, наверное. Ваші думки щодо Навального і чи може Навальний бути альтернативою Путіну? Бо у нас в Україні, ну, знову ж таки, питання Криму, ці його там розмірковування такі, от ліберальне, знаєш, ліберал російський закінчується там, де починається питання Криму. Це така поговірка у нас є. Ні, чоловік абсолютно не інтересен, тому що він себе умножив на ноль в глазах ще в 2008 году. Я не люблю націоналістів. І як би, і все, і які питання. А уж все остальное его, ну, окончательно, ну, себя, что называется, добил, да, то есть вот этими всеми бутербродами и так далее, сравнениями. Нет, мне этот человек абсолютно не интересен. Какие-то там расследования, ну, можно посмотреть, да, там называется Just for Fun. Было такое там несколько. Ну, это интересно, прочитал и забыл. Но это не альтернатива, но будет такое же. А кто альтернатива? Как бы... Кто? Кто альтернатива? Кто может быть нею? Сложно сказать. Всех, кто мог бы, наверное, тех уже либо убили, либо посадили, либо они уехали. Тут таких на виду нет, по-моему. А можливо революція в Росії? От по настроях людей? Революція проти влади, проти Путіна. Що має статися, щоб вони вийшли на вулиці, як ми там виходимо на Майдан? Я сам пытаюсь найти ответ на этот вопрос и не могу. Вот что должно произойти, чтобы действительно скипело, чтобы вот полыхнуло так, ну, я тоже не знаю, что должно статися. То есть вот у меня нет ответа на этот вопрос, я его ищу иногда, но нету, не маю. Моє останнє запитання, як ви до нас от так от раптово потрапили? Ви просто підписані на мій YouTube, я правильно розумію? Так, да, і вечір, і четвертий канал регулярно смотрю. І ви щось розумієте? Поэтому, да.
Ну, конечно, я понимаю, это я больше, чем... Говорю. Могу сказать. Да. Да, потому что недостача практики. Раньше было чуть лучше, когда практиковал, когда радиосвязью занимался, там общался со многими, в том числе и с Востока. Поэтому, конечно, понимаю. И первый раз, по-моему, года полтора назад какое-то видео было вот с вечера, и как раз, я думаю, впечатлился, думаю, ничего себе. Как дякуємо. Раз там, дякуємо, где вы себя представляли вначале, что вы там, как это, Бандеровка, кто там еще Хохла забыл, собака. Пробка. Сведомитка. Да. Я думал, да. О, отлично, вот-вот. Прям. Наш человек, да. И вообще радует, что терпения хватает у вас вот это всю просматривать, пересматривать пропаганду. Я не знаю, как хватает это терпения, но как хватает сил. Во-первых, по-перше, це трешняк повний. Я не знаю, це як треба себе не поважати, щоб цьому приділяти увагу. Я інколи дивлюся просто перегляди у Соловйова і у цього подружжя, треш-подружжя. Це, ну, це мільйон. Я розумію, що Росія велика країна, але це треба себе не поважати. А з приводу того, чи я це не переглядаю, у нас є сценаристи, які це переглядають, тому я просто відшкодовую їм це вином, поцілунком, розмовами, зарплатою. Ні, насправді це страшно. Ну, це реально страшно. І... Так, тому що я людина спокійна, но мені іноді хочеться, коли от я прохожу мимо телевізора, хочеться йому дати в лоб, тому що, ну, як? Можна так. А ще ж ведь проблема в тому, що там же предателей много очень, которым у вас в стране уголовные дела вообще-то, да? И вот таких людей пускают, они же ездят еще в Киев, там как к себе домой, вот эти все, в кавычках, журналисты, да? Они же как к себе домой, их, хотя их должны по мне встречать в одном месте, с теплым приемом, с цветами, с тортами, это служба безпеки, все, а дальше уже соответствующие там мероприятия, кому еще. Скажите еще раз, служба безпеки, вы так красиво сказали, скажите еще раз. Служба безпеки. Ну красиво ж. От вся команда моя, я бачу, втішена. А паляниця, скажіть, і все, я відстану. Що сказати? Паляниця. Паляниця? Ілі паляниця? Боже, як красиво. Коротше, буде час прогугліть, що таке паляниця. Насправді, це такий, ну, це не мем, це можливість перевірити людина наша, знаєш, якби ми в розвідку ходили, окей. Наша чи ні. Бо коли ти говориш, коли ти говориш українською, то паляниця, ну, вимова інакша, і ти чітко розумієш, ця людина українець або там росіянин. Коротше, ми вас за росіянина зараз, ну, сприйняли на 100%. Ви не українець. Але, тим не менше, ми дуже вам дякуємо за вашу позицію, за вашу адекватність і, ну, за те, що дивитесь нас і розділяєте наші принципи.